травма, те, що змусило завершити вашу так кар'єру? Разом по життю Сергій Анатолійович Кузьменко. Не як особистість, а за посаду. Пасту, лазанью. Гурман. Ну, такі мене італійські. Якби була можливість, ви пішли б на міського голову? Чагда яблуні цвітуть. Гугленко чи Чорноіванко? Кузьменко. Той, який знає не закони, а суддів. Це була мобілізація, це робота з військовими, з волонтерами. Часто співаєте в караоке? Хотілося б частіше. Він говорить, що кожен вчинок у житті має бути виваженим і обдуманим, а кожне рішення – відповідальне і остаточне. Сьогодні в «Ексклюзиві», як завжди, ексклюзивний гість. Перший заступник голови Кіровоградської обласної ради, заслужений юрист України Юрій Гугленко. Вітаю вас. Доброго дня. Як ваш настрій? Настрій супер. Юрію, пропоную почати з самого початку. Ви родом з села Головківка, так, Олександрійського так. району нашої області. Яке було ваше дитинство? Сільське? Ну, насправді, коли я народився, дійсно, батьки проживали в селі Головківка. Потім, коли мені було 2 роки, вони переїхали жити в місто Олександрія. І моє дитинство в більшості своєму проходило в Олександрії. Але майже всі літні канікули я проводив у бабусі, в дідуся в селі Головківка. Тож, мабуть, моє дитинство було поділено на 2 половини. Перше – це навчання в місті Олександрія, і літо – це в селі Головківка. Тож, до сільського життя я досить причесний. За освітою ви правознавець, закінчили Національний університет внутрішніх справ так, України. Чому обрали саме юридичну спеціальність? Коли я вже навчався в старших класах, я почав дуже цікавитися історією України. Тоді, мабуть, якраз йшло ставлення історії України як науки, тому що це був перехідний період там, після розвалу Радянського Союзу і створення Української Незалежної Держави. Саме там епохою козацтва я цікавився. І в той же час були досить там модними голівудські фільми, да, в яких показувалася робота їхньої правоохоронної судової системи. І мені дуже імпонувало, коли проходили судові засідання, як працювали саме адвокати. І от саме робота адвокатів мене надихнула на те, щоб я теж захотів стати юристом. І коли я йшов навчатися, я вже тоді мріяв про те, що я саме стану юристом і саме буду займатися адвокатською справою. І саме от мені імпонувала робота під час судового засідання адвокатів. Тобто ви мріяли стати адвокатом? Так. Вдалося саме адвокатом попрацювати чи ні? Ну, адвокатського свідоцтва я не маю. На той час, коли я починав працювати, діюче законодавство дозволяло, якщо ти представляв інтереси підприємства, не мати посвідчення адвоката. Ти отримував доручення від керівника і міг представляти справи в суді. Зараз вже ситуація змінилася. Зараз навіть ті юристи, які працюють на підприємствах, мають здати кваліфікаційні іспити, мають отримати свідоцтво на право заняття адвокатською діяльністю. Тож в судах дійсно я представляв інтереси підприємства, на якому я працював, але не в якості адвоката, а в якості представника. Тим не менш, у 2001 році ви все ж працювали юристом, так? Потім керівником юрвідділу компанії «Украгроком». Яким це був для вас саме юридичний досвід? Ну, по-перше, це була моя перша робота. Я на той час отримав диплом молодшого спеціаліста. І саме в селі Головківка, в якому я і народився, власне, починало розвиватися потужне підприємство «Украгроком». На той час воно було невеличке, там, здається, біля 6 тисяч гектар землі. Умовно кажучи, там, говорячи радянськими термінологію, це був такий собі невеличкий совхоз чи колхоз. Але підприємство мало амбітні плани. Одним із керівників цього підприємства був мій друг Сергій Кузьменко. Саме він мене запросив на цю роботу. Я тоді був молодий, недосвідчений, юридичної служби на підприємстві не було. І якби там степ-бай-степ, шаг за шагом, я починав будувати спочатку там
вчитися сам бути фахівцем і представляти інтереси підприємства. І потім вже згодом, коли підприємство ставало більше, розросталося, сам я вже не зовсім встигав робити всі справи, і ми вирішили про те, що потрібно розширювати. Був створений юридичний відділ, природньо я його очолив, і він спочатку там складався з двох осіб, потім нас ставало більше і більше, і на той час, коли я так сталося, переходив на іншу роботу, то вже, здається, чи 7, чи 8 чоловік працювало в юридичному відділі. Як знання саме оцих юридичних моментів допомогло вам зараз у житті? Дуже багато знайомих з'являється, да, коли вони приходять, я піду, каже, у юриста спитаю. Да. Ну, тобто, в житті, звісно, допомагає знання законів майже у всіх сферах життя, починаючи від того, коли тебе там зупиняє патрульна поліція і закінчується там відносинами там, на побутовому рівні, там, знаючи там, свої права як споживача там, при покупці товарів і таке інше. Ну і, звісно, це ну, на той час це був поклик життя, да, тобто розвиватися, знати більше і захищати права інтереси всіх тих, хто в цьому потрібен. Є такий вислів, що хороший адвокат той, який знає не закони, а суддів. Ви погоджуєтеся з цим? Я не зовсім погоджуюся з цим. Я, у нас під час навчання нам говорили про те, що хороший адвокат чи юрист – це не той, що знає всі закони, а той, що знає, де їх прочитати. Де шукати. Де шукати, так. Да. Тому, повертаючись до попередньої відповіді, самовдосконалення і постійна робота над собою є запорукою хорошого фахівця. Ви заслужений юрист України. Чи для вас дуже важливо визнання саме в суспільстві, визнання державою ваших заслуг? Ну, я, мабуть, в першу чергу хотів би подякувати тим людям, які вносили подання на присвоєння цього почесного звання. Звісно, подякувати п'ятому президенту Петру Олексійовичу Порошенку, який присвоїв це почесне звання. А якщо так оцінювати, то для мене це більше, скажімо так, майбутній комплімент, так, для того, щоб розвиватися далі. Тобто, скажімо так, аванс. 2017 року ви закінчили Національну академію державного управління при президентові України. В принципі, майже всі державні службовці, чиновники закінчують цей заклад. Але за спеціальністю парламентаризм та парламентська діяльність. Це такий натяк. Ви вже плануєте Верховну Раду? Ну, в житті можливо все, і можливо, і будуть вибори в нас через 4 роки. Через 4 роки все може змінитися. А чому саме парламентаризм? На той час, коли я вступав до Академії державного управління, мав досвід також працювати в Верховній Раді України помічником-консультантом. І саме цей напрямок – це була так звана школа помічників народних депутатів. Але вже після рік, після того, як я пронавчався, мені більш цікавим стало питання комунікації між суспільством і владою. І саме на тему комунікації між органами державної влади і суспільством я захищав магістерську роботу. І я більше цей досвід і ці знання, скажімо так, більше використовує не в якості парламентаря, да, а от саме в якості комунікативних між органами державної влади і суспільством. А в якому комітеті ви працювали? В аграрному. В аграрному. Логічно. Да. Ви працювали також керівником апарату Олександрійської райдержадміністрації. Так. Це був ваш перший досвід роботи в органах державної влади? Так, це було, ну, вже можна говорити, 10 років тому назад. Знову ж таки, повертаючись до того, з чого все й починалося, знову ж таки, Сергій Кузьменко запропонував, тоді він був призначений головою Олександрійської районної державної адміністрації, мені запропонував очолити апарат відповідної ради. Для мене це була перша, там, скажімо так, зміна діяльності в житті. До цього я 10 років займався виключно юриспруденцією, а тут треба було, скажімо так, змінювати ритм і темп життя. Це дуже важливий досвід в моєму житті. Робота була і є досить цікавою, різноплановою. Саме керівником апарата
дуже досвідчений державний службовець, який на той час працював в адміністрації, мені сказав слова, які я запам'ятав на все життя. Керівник апарата – це той, що відповідає за те, що в вбиральні був папір і закінчиться тим документом, який голова адміністрації, на якому ставить останній підпис. Тому сфера діяльності була досить широка, було дуже цікаво. Знову ж таки, там, якщо я працював на підприємстві, в мене в підпорядкуванні було там 5-7 осіб, а тут 35 до 40 осіб, тобто знову ж таки, розширення відповідальності і відповідальності за тих людей, які з тобою працюють. Згодом ви пішли на підвищення, працювали головою Знам'янської, так, райдер? Така керівна потужна, в принципі, посада, особливо на місцевому рівні. Як вас прийняли мешканці? Як нову людину, так от? Коли ти приходиш працювати в будь-який район, зазвичай, по правилу, призначають місцевих мешканців на посади голів райдержадміністрації чи на керівні посади. Але це був 2015 рік, країна знаходилася в стані війни, і тоді потрібна була консолідація. І єдиний меседж, який я тоді ніс і до жителів, і до всіх, хто працював, і до місцевих депутатів, про те, що нам час єднатися, потрібно було працювати, адже завдання стояли нетипові тоді для органів державної влади, там не будувати дороги, там дитячі садочки, таке інше. Це була мобілізація, це робота з військовими, з волонтерами, допомога армії. Тому мені здається, що мені вдалося консолідувати громаду Знам'янщини для того, щоб той час, скільки я працював головою адміністрації, ми виконували ті завдання, які перед нами ставила і обласна адміністрація, і президент України. Але і не без того вдалося і дещо відремонтувати, і дещо зробити, залишити по собі згадку. Наприклад, досить актуальним питанням було саме надання психологічної реабілітації військовим нашим хлопцям. І саме в Знам'янському районі завдяки тісній співпраці з місцевим бізнесом, ми змогли побудувати перший в області регіональний центр медико-психологічної реабілітації. Допомагав головний лікар госпіталю Сябренко Геннадій Петрович. І вже в 2015 році, восени, наш регіональний центр запрацював і досі успішно працює. Врешті-решт, перший заступник голови Кіровоградської обласної ради. Так досить стрімко у вас кар'єра йде, в принципі, з молодого віку, так от? Що дає вам зараз ця посада і навіщо воно вам? В 15-му році, коли відбулися вибори, вже можна підбувати підсумки, закінчується каденція, 20-й рік, восени будуть нові вибори. У нас була, вона є потужна команда однодумців, мешканців Кіровоградської області. І ми тоді різними політичними силами, основними патріотичними силами, йшли до людей і просили мандат для того, щоб представляти їхні інтереси в обласній раді. Природньо я в той час, працюючи в Знам'янці, обирався в Знам'янському районі. І багато хлопців обиралися в різних, на тих територіях, де вони працювали. Після того, як відбулися вибори, ми побачили про те, що в нас є переважна більшість патріотичних політичних сил, у нас є велика команда, і більшість і нашої команди, і наших союзників в обласній раді запропонували мені працювати саме в керівництві обласної ради. Звісно, як і в будь-якому політичному процесі були перемовини, хто має бути головою, хто має бути заступником і таке інше. Розподіл ролей. Так, так. І ось так розподілили, що представник «Батьківщини» в нас очолив обласну раду, а представник тоді БПП, зараз «Європейської солідарності», є його першим заступником. Що дає? Дає можливість продовжувати ті справи, які я там починав, і в тому числі і в Знам'янському районі. Дає можливість працювати в команді, саме головне, на благо наших громадян. Що легше? Працювати держслужбовцем чи все ж таки юристом або в бізнесі? В кожному напрямку роботи є свої і недоліки, є свої переваги.
Там ти відповідаєш за певне підприємство і певний напрямок людей. Тут у тебе більше відповідальності, звісно. І там ти несеш відповідальність безпосередньо перед керівником, а тут ти несеш відповідальність перед своїми виборцями і ті, хто тобі довірив тут працювати. Адже це посада, не на яку призначають, це посада, на яку тебе обирають. Тому, мені здається, саме в місцевому самоврядуванні відповідальності більше, ніж робота в бізнесі. А як вважаєте, є ось такий нюанс, дивлячись на те, що ви постійно займаєте якісь певні посади, що люди поважають вас не як особистість, а за посаду? Знаєте, мені здається, от там десь на початку 2000-х років, чи в 2000-2010, більше було так. А зараз, ну, так склалися обставини, так працює там інформаційна кампанія, така зараз повістка про те, що, ну, не зовсім є посада тим, за що тебе мають поважати. Тобто трохи інститут державної служби і місцевого самоврядування, як на мене, він зараз трохи нівелюється. Тому, ну, потрібно не тільки прийти на посаду, потрібно повагу обов'язково заслужити. Чого хочеться далі? Зараз каденція завершується. Ну, мабуть, рішення для себе ще не прийняв, чого хочеться далі. Є, звісно, можливість повернутися там, де починалась моя трудова діяльність. Мабуть, треба запитати у людей, чи хочуть вони, щоб і далі я представляв їхні інтереси чи в обласній адміністрації, чи в обласній раді, чи в іншому органі місцевого самоврядування. І потім вже від того, як люди дадуть оцінку твоїй діяльності за останні 5 років, приймати для себе рішення. Тобто вибори будуть, прозвітуємо за 5 років своєї діяльності, запитаємо людей. Зараз працює обласна організація партії «Європейська солідарність». Ви є керівником? Заступником керівника. Заступником. Чи зберіглась взагалі от на місцях структура цієї партії? Хто зараз входить? Обласна організація «Європейської солідарності» є однією з найбільш структурованих політичних партій в нашій області. Дві партії, знову ж таки, це «Батьківщина» і «Європейська солідарність», які зберегли свою структуру. У нас в кожному місті, в кожному районі є свої осередки, є керівники цих осередків. Ми там не рідше разу на місяць збираємося, обговорюємо цілі, завдання. Ті, що перед нами ставить головний офіс партії. Тому з «Європейською солідарністю» все добре. Вона готується до місцевих виборів наступних і буде приймати в них дуже активну участь. Ви відверто висловлюєте позицію в підтримку Петра Порошенка. Чим він вам імпонує? Впевненістю і наполегливістю. Мені здається, ця людина знає ту мету, до якої вона йде, постійно самовдосконалюється, і інтереси держави завжди ставить понад власними інтересами. Це основні тези. Дивіться, в нас як загалом є в державі? Сільські депутати, там селищні, місцеві, обласні, народні. Ви зараз на обласному рівні. Чи, якби була можливість, ви пішли б на міського голову? Слушне запитання. Ну, знову ж таки, для того, щоб кудись йти, треба знову ж таки просити у людей підтримки. І якби певна частина громади або громада мені запропонувала і сказала, що Юрій, іди, ми тебе підтримаємо, ми готові тобі допомагати, то, мабуть, таки не виключаю такого. А як ви відноситесь до того, що наш міський голова Кропивницького, він був в партії БПП тоді, так, Європейська солідарність, і балотувався від неї, а зараз він увійшов в партію «Пропозиція», так? Партія так. Міських голів. Партія міських. Яке ваше відношення до цього? Ну, до Андрія Павловича в мене завжди гарне відношення, я вважаю гарним господарником. Так, він не був ніколи членом партії «Європейська солідарність». Партія «Європейська солідарність» його підтримувала на виборах 5 років тому. Так, ми приймали рішення, він йшов від нашої політичної сили. На той час і ці 5 років основною, однією з основних ідеологій і
Європейської солідарності, взагалі на той час діючої влади, був процес децентралізації. Угу. Тобто передача влади на місцях, як і бюджетної, фінансів. Наскільки я вивчив програмні меседжі партії «Пропозиція». Вони, вже вивчили. Так. Вони стоять на тому, що саме захист децентралізації і розвиток децентралізації є для них основним пріоритетом. Тому мені здається, що Андрій Павлович не змінив своїх поглядів, так? Тобто він залишається на тому шляху, що країна повинна, в країні повинна бути сильні місцеві громади, і влада має більше зосереджуватись на місцях. А вже інструмент, з якою політичною силою, ну, тут вже питання кон'юнктури. Пізнаю, що спорт займає у вашому житті досить таке вагоме місце, тому що ви мріяли, так, стати футболістом, професійно саме займатися футболом. Як згадуєте той період, коли ви от віддавались спорту саме? Ну, все своє, там, починаючи з першого класу, я пішов займатися в секцію футболу. Я не скажу, що я був суперобдарований юнак, який міг би стати там справжнім професійним футболістом, але мета у мене така була. Я постійно займався футболом, я жив футболом. Тому для мене це було дуже важливою частиною мого життя. У мене навіть в зв'язку з тим, що я займався футболом, були не зовсім там гарні оцінки по деяких предметах. Мати мені завжди казала про те, що футболом ти собі на життя не заробиш, потрібно більше навчатися. Але от спорт все-таки і футбол, він був вище, ніж навчання. Травма. Те, що змусило завершити вашу так кар'єру футболіста. Що то був за момент? Що сталося? Ну, це скоріш не травма, це скоріш так сталося, що в мене була звичайна застуда. Я, незважаючи на те, що потрібно було там поберегтися, залишитися вдома. Угу. У нас тоді в місті проходив якийсь дитячий турнір, в якому приймала участь наша команда. І я трохи нездоровий пішов на ту гру, відіграв всю гру. І після того в мене пішло ускладнення на нирки. І потім я попав в лікарню, і мені лікар буквально там через день, через два сказав про те, що з футболом можеш зав'язувати. Скільки назавжди. Скільки вам було років? Це був 9 клас, 14 років, мабуть. Як ви морально пережили? Дуже переживав. Після того, як одужав, але знову ж таки мені було заборонено будь-які фізичні навантаження, ходив до хлопців на тренування. Ну, стояв, дивився, переживав, на ігри ходив, а потім, ну, мабуть, якось пережив. Думаю, ну, якщо не буду футболістом, то стану юристом. В принципі, так і вийшло. Ну, так і вийшло, так. Слухайте, ну, поміж цих всіх посад, там, політики, бізнесу, юриспруденції, напевно, є люди, які вас завжди підтримували. Так. Хто це? Ну, звісно, це батьки, родина. А якщо говорити, я вважаю, що в мене є, якщо не багато, але є вірні друзі, які також мене підтримували. Мій менший брат Ярослав, з яким в мене дуже гарні стосунки. Ми завжди в усьому також підтримуємо один одного. А чим займається брат? Працює в компанії «Украгроком», юрист. Неочікувано. Добре. Угленка Надія, так. Ваша дружина, вона також з Олександрії? Вона з Головківки. Ну, приїжджаючи літом на канікули, ну, там, в принципі, познайомились, по великому рахунку, там, виросли разом, ну, і так сталося, все одружилися. Колись ви знімались в «Новорічному вогнику» для місцевого каналу, і ви тоді співали разом зі своїми доньками. Так. Чим вони зараз захоплюються? Можливо, також пішли в творчому напрямку? Ну, старша донька в минулому році закінчила школу, вступила в Київський національний університет імені Шевченка, в інститут журналістики, ваша колега. Закінчила перший курс, дала сесію. Дуже подобається. Вона до цього, вона, мабуть, ще в 9 класі для себе визначилася з тим, ким вона хоче бути. Займалася там
два роки перед вступом повноцінно готувалася саме в цей вуз, саме на цей факультет, і більше нікуди не подавала заяви. А молодша? Молодша зараз закінчила 8 клас. В принципі, поки що сильно не визначилась, але продовжує там займатися співами, також творчими якимись справами. Ну і навчатися в школі. Як це бути батьком двох донечок? Прекрасно. Одні жінки вдома. Ну, насправді, коли ти приходиш додому і там вибігають всі дівчата і тебе зустрічають, це дуже приємно. Хоча, з однієї сторони, це важко і відповідально. Хлопчика не хочеться? Хотілося. Але зараз, я думаю, що треба зупинитися, мабуть, якщо говорити про це, і всі сили направити на те, щоб ті дівчата, які є, отримали гідні знання, навчалися і отримували всю любов. Правда, що ви граєте на гітарі? Так, правда. Це захоплення з'явилося також, до речі, після того, як закінчив займатися футболом. І двоюрідний брат тоді закінчив військову службу. Там навчився грати на гітарі. І потроху нас почав учити з моїм двоюрідним братом, його рідним. І ми так захопилися, і вже, ну, це більш, так скажемо, дворова музика, да? Тобто ми там десь в дворі, на лавці, знову ж таки там. А що любите грати? Ляпіс. Ляпіс Рубіцький. От дуже шкода, що немає гітари у нас. Часто берете в руки? Ну, час від часу, скажімо так, з'являється настрій саме провести там час самому з гітарою, да? Тобто заспокоює нерви, заспокоює мозок, саме там моторика пальців, вони кажуть, от ті, хто грає на гітарі. Розработка. Так, ті, хто грає на гітарі, коли там подразнюються ці ж нервові закінчення, вони от заспокоюють саме музика. А чим ще захоплюєтесь? Які хобі? Останнім часом дуже почав авіацією цікавитись. Не розумію, звідки в мене це взялося. Я багато дивлюся різних відеовлогів, там почав колекціонувати там моделі літаків. Ну, мабуть, в дитинстві там, можливо, десь і хотів колись стати пілотом, а зараз воно трохи доходить. Дуже подобаються літаки, дуже подобається літати. Ну, поки що не наважився, скажімо так, спробувати. Ну, я знаю, що в нашій літній академії є можливість отримати льотне посвідчення. Ну, поки що до цього, мабуть, руки не дійшли. Але бажання є. За штурвалом сидів? Саме пілот. Ні, за штурвалом не сидів. На жаль. Плануєте? Хотілося б. Ваші батьки, хто вони? Чим займаються? Тамара Миколаївна, Олександр Антонович. Мама все життя пропрацювала вихователем у дитячому садочку, а батько все життя пропрацював в такій специфічній сфері, як ліфтове господарство. Так, він ті будинки, які будувалися в місті Олександрії, майже всі ліфти були змонтовані ним. Піднімав людей наверх. Піднімав людей наверх, так. А зараз? Зараз обоє вони на пенсії, займаються. Ну, в Олександрії живуть, так? Частково в Олександрії, частково залишилася будинок від батьків, батька, і вони там займаються своїм підсобним господарством. Вирощують овочі, фрукти. Хто, ну, не більше доклав зусилля, от хто більше сформував вас як особистість, мати чи батько? Я думаю, що в залежності від яких там сфер життя, мати більше займалася дійсно вихованням, як вихователька, і більше займалася, скажімо так, слідкувала за тим, щоб я справно вчився в школі. А з батька більше прививав любов до спорту, там зазначали, ну, футбол само собою, там зазначалося там, про Європу крос, ви раніше згадували, постійно там ходили з ним на ті змагання з авто і мотоспорту, які проводилися в місті Олександрії, і от звідти з'явилася ця любов до різних видів спорту, не тільки до футболу. Батько є для вас авторитетом? Так, звісно. Які у вас зараз відносини? Гарні, чудові відносини. Ми дуже часто зустрічаємося, спілкуємося. Тобто все добре в нас. А є таке, що можете поговорити з батьком, наприклад, про особисте?
Ну, в принципі, так. Можливо, не так часто це стається, але так, в принципі, можна. Все, що ви робите, от ці посади, робота, в родині робота також, все це заради чого? Заради, ну, в першу чергу, заради майбутнього дітей, заради майбутнього України. Проєкт «Турбота». Всі ми чули про цей проєкт, ви там приймали участь. Так. В якості кого, чия це була ідея і що в результаті ми маємо від нього? Ну, проєкт створення благодійного фонду при групі компанії «Укргарком Агровіста», він не новий і довго обговорювався, а саме коли почалася пандемія коронавірусу, вирішили все-таки ж дати, по-перше, благодійному проєкту назву, і, по-друге, створити саме благодійну організацію як юридичну особу. Ідея була засновника Сергія Анатолійовича Кузьменка по створенню цього фонду, а я є одним із, я є членом наглядової ради цього фонду. Угу. Чим займається, ну, в першу чергу, це була допомога лікарям. Засобами захисту було придбано ШВЛ в обласну лікарню, в дитячу обласну лікарню, в Олександрійську міську лікарню. І безпосередньо адресна була допомога жителям міста Олександрії. Далі потім проєкт розвивався не тільки міста Олександрії, соціально-продуктовими наборами. Ті, хто потребував цього, мали можливість звернутися і займалися такою допомогою. Проєкт, благодійний фонд і проєкт не зупиняє свою роботу. Ми і надалі будемо працювати і працюємо по різних напрямках, по яких буде визначати і засновник, і члени наглядової ради, і в залежності від того, які будуть обставини в житті нашої країни. А от ви особисто часто займаєтесь благодійністю? Взагалі, що значить для вас це слово? Коли ти працюєш помічником народного депутата, там, починаючи з 2012 року, є громадська приймальня, на яку постійно люди звертаються за будь-якою допомогою. Звісно, вона вже є благодійною, тому що там віддавалася там частина там заробітної плати там народних депутатів чи народного депутата, вибачаюсь. Ну, і була можливість залучати кошти. І тоді, коли в країні почалася війна, ми всі тоді були волонтерами, всі займалися благодійною допомогою. Це важлива складова на даний час мого життя. Коли ви працювали помічником народного депутата, ви якось кастинг проходили чи вам запропонували? Ні, все дуже просто. Знову ж таки, разом по життю Сергій Анатолійович Кузьменко. Ну, тобто, ми там починали з маленького, ну, не з середнього бізнесу, та, і так далі разом по політиці. І він головний, я в нього заступник. Чи бували такі моменти? Ну, зрозуміло, що Сергій Анатолійович – це дуже відома постать у нас в Кропивницькому та й загалом на Кіровоградщині. Бували такі моменти, які вас розсварювали між собою? Ну, це, скажімо так, сварками це назвати важко. Це були там або ділові суперечки, або там обговорення якихось там, ну, питань, які ми там разом мали вирішувати і таке інше. Тобто все, якщо і відбувалося, то це в звичайному діловому стилі. А от яку роль він відіграв у вашому житті? Дуже значну роль відіграв в моєму житті. Ну, вставлені саме як фахівця, там, юриста, фахівця там, на державній службі чи в місцевому самоврядуванні. Він для мене старший брат, до якого я завжди дослухаюся. І питаю в нього поради. А ще є такі наставники, відомі люди? Ну, знову ж таки, батько Сергія Анатолійовича, Анатолій Іванович. Також, я ж в нього також працював помічником народного депутата. Ну, так зразу, мабуть, і не згадаю ще. Це, мабуть, основні люди, з якими я працюю по житті і до яких я дослухаюся. Юрію, три основних рішення, які кардинально змінили ваше життя. Ну, перше, це, мабуть, одруження. Було прийнято рішення. Друге, до і після, так? Так. Друге, це, мабуть, те, коли я переходив з бізнесу на державну службу. А третє, сподіваюся, ще попереду.
А не жалкуєте, що перейшли з бізнесу? Ні, не жалкую. Це розширило мій світогляд, дало можливість ширше розвиватися, ніж працювати, ну, скажімо так, в певному напрямку. Бліц. Готові? Готовий. Часто співаєте в караоке? Хотілося б частіше. Яка найулюбленіша пісня? «Тяг да яблоні цвітут». Улюблена марка машини? Volkswagen. Чому? Народний автомобіль. Таурек чи Тігуан? Таурек. Найголовніший чоловічий аксесуар? Краватка. Чому без краватки? Жарк. Що для вас важливо у жінки в зовнішності? Мабуть, більше внутрішня краса, ніж зовнішність. Це зрозуміло, але все ж. Очі. Очі. Ідеальна вечеря. Вона яка? Приготовлена власноруч. Ви досить часто готуєте? Ну, мабуть, раз в тиждень на вихідних. А що любите готувати? Пасту, лазанью. Гурман. Ну, такі мене італійські. Кухня приваблює. Море чи гори? Гори. Які? Карпати. Цього літа будете в Карпатах? Хотілося б. Порошенко чи Зеленський? Порошенко. Порошенко чи Гугленко? Гугленко. Гугленко чи Чорноіванко? Кузьменко. Ух ти! Думаю, Кузьменко буде приємно. Сподіваюсь. Ну, принаймні, більш, ніж Чорноіванко. Ну, да. Топ-трійка фільмів або книжок, які ви порадите? Ну, думаю, мікс можна зробити. Якщо з фільмів, то це «Важкі рішення», історичний фільм про Вінстона Черчилля. Дуже подобається «Перл-Харбор» з фільмів. З книжок дуже сподобалася книжка Валерія Ананєва «Сліди на дорозі». А от коли ви крайній раз читали? Мабуть, півроку тому. Не вистачає часу зараз? Не вистачає часу, і, якщо чесно, можливість щось подивитися, вона переважає над можливістю чимось почитати. Ви щасливий зараз від того, що ви маєте? Так, щасливий. Що ви маєте? Маю можливість жити в чудовій країні і спілкуватися з чудовими людьми. Я вам бажаю кар'єрних успіхів, сімейних успіхів, всього тільки найкращого. Дуже дякую, що завітали. Я вам дякую. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей!